Оскільки в Каїрі просто безліч цікавих місцин, на які не вистачить і тижня, наступного дня ми з друзями вирішили досліджувати місто окремо, аби кожен міг побачити найцікавіше. Тож після спільного сніданку ми розійшлися в різні сторони до об'єктів за інтересами. Сьогодні у нас другий день в Каїрі, і ми зібралися здійснювати Маркову мрію. Пам'ятаєш, коли ми їхали в Єгипет, ти щось дуже просив? Так. А що ти просив? Куди ти хотів поїхати? На піраміди. От ми зараз йдемо на піраміди. Так? Так. То поїхали! Сьогодні ми будемо добиратися частково до пірамід метром. І ось заплатили 2 такі квитки, нам видали кожен квиток 5 єгипетських фунтів. Так, а тепер ще треба зрозуміти, на яку лінію і куди нам саме йти. Може, працівників спитати. Система проходу в метро виявилась новою для нас. Тут потрібно зберігати квитки до кінця поїздки. Сюди? Забирай. Ми думали, може на Убері поїхати туди до піраміди. Це б коштувало 77, як нам показував Убер, єгипетських фунтів. Але назад швидше за все поїдемо так. А туди все ж таки нам цікаво подивитися, що таке єгипетське, що таке каїрське метро. Нам сюди, Марко. Дуже схоже метро до київського метро. І, власне, тому ми зараз їдемо на метро до станції Гіза, а звідти ще 2 кілометри або підемо пішки, або злапаємо щось. Будемо бачити. Ну, тобто, на піраміди ми їдемо цікавим і так, якби непростим методом пересування, ну, бо дуже просто взяти таксі і доїхати туди відразу. На станції Гіза у нас трапилось знайомство, якому ми зраділи, адже до пірамід ще треба було добиратися. Чоловік каже, ви на піраміди? Ми кажемо, та на піраміди. Та я теж на піраміду веду малого. Хочете, пішли ми разом, поїдемо на автобусі. Кажемо, то ми йдемо за вами. Та ходіть. Чоловік дуже приязний, але, звісно, райончик, яким він нас веде, дуже трешовий. Me from Alexandria. Alexandria? Alexandria. Oh, good. Teacher Arabic. Really? Yes. Oh, great. And this is my son Salama. Salama. Salam alaykum. Hi. Very good Marto. Good friend. Raymina. Їдучи до пірамід з місцевим чоловіком, ми, здавалося, отримали чудову можливість уникнути того здирництва по відношенню до іноземців, про яке вже чули чимало. Тим паче, що наш новий друг сам ненав'язливо запропонував це. Pyramid two way. Tourist way and the local way. Ah, really? I go local way because tourist way is like cost too much money. Ah. Tourist way is 200 here, 200 here, $50 guide, $20 guide, too much extra. But local way, I go by horses and by camel, me and my son. It will be Egyptian price. It's pyramid desert. Can we go with you or not? Of course, Yeah? same way for everybody. But I go local way by horse and by camel because all desert, 16 kilometers. Ми сідаємо на першу маршрутку і їдемо ще кілька кілометрів в напрямку пірамід, цілком довірившись приємному незнайомцю. Що ж, тепер ми сіли в місцевий автобус і їдемо якусь частину дороги чи до кінця до пірамід. Чоловіка, звісно ж, звати Мохамед, як і половину всіх чоловіків Єгипта. І він дуже-дуже приязний і щойно заплатив за нас, за проїзд. Саме такі хіпівські ретро-фольксвагени є маршрутками, типовими маршрутками Каїру. Як на мене, це ще колоритніше, ніж київська маршрутка. А ще тут, до речі, є моторикші, такі ж самі, як в Індії.
Потім була пересадка на інший бусик. І врешті ми сіли на моторикшу або тук-тук, який мав довести нас до екскурсійної зони біля пірамід. П'ятеро дорослих і 2 дітей зараз в цьому тук-туку. Не знаю, чи це офіційно дозволено, але тут тук-туки їздять проти руху, по зустрічній. Ну, але зважаючи на те, що він постійно сигналить, я думаю, що це не дозволено. Я побачив піраміду. Так, он там? Так. Вау! Ми зараз їдемо туди. Ого! Вау! Мама вже врізала. Під'їжджаючи до пірамід, ми ще не здогадувалися, що чудове знайомство скоро перетвориться на велике розчарування. I want to give you money. But you still have time to pay for it. Yeah, it's too much. No problem. Okay, thank you. No problem. Thank you, guys. Go together. Salam. Let's go, let's go. Що ж, чоловік, з яким ми приїхали, який нам показав маршрут від метро, привіз нас до чоловіків, які нас посадили на конів і сказали, зараз ви проїдетеся і ми вам розкажемо дуже хорошу ціну. Вау, Марко, ти на коні. Класно, Марко. Отже, великий тур за дуже хорошою ціною коштував 12 тисяч єгипетських фунтів з людини. Менший тур коштував 800 фунтів з людини. Середній там ще скільки коштував, ми навіть за це і не дізнавалися. Ми відмовилися, вони почали збавляти ціну. І цей чоловік, який нас сюди привів, який з Олександрії, він сказав, це дуже суперкласна ціна, не хвилюйтеся, типу, давайте, погоджуйтеся, поїдемо разом. Ми кажемо, ні, ми купимо тільки квиток за 200 і підемо всередину, скільки нам треба, і ми хочемо взагалі йти пішки. А потім, коли ми вже злізли з коней, вони зрозуміли, що точно ми не зламні і переплачувати ми не будемо. І стільки там 12 тисяч чи 800, чи навіть коли вони потім казали 600, ми не хочемо. І врешті цей чоловік Мухаммед підійшов до нас, теж зліз з коня і каже, поверніть мені 55 фунтів за те, що я платив за тук-туки, за автобуси, хоча це в рази менше. І коли він платив, там копійки десь, може, він казав 7,5 фунтів з людини. Я казала, давайте ми вам заплатимо. Володя казав теж разів 5, давайте ми вам повернемо гроші. Ні, ви що, в нас Рамадан, я такий щасливий, ми друзі. Взагалі приходьте до нас ввечері на вечерю, в мене тут сестра, все так класно. Але потім все стало не класно, коли ми не захотіли тур за 12 тисяч фунтів. І навіть за 800 нас теж не влаштовувало. Я витягнула 50-ку, кажу, тримайте, до побачення. От і все. Тут теж, доходячи до каси, нас уже всі, давай, my friend, я тобі щось там, давай, заплачу, коня, хорса, там, кемел. Ми кажемо, ні, ми беремо тільки квиток. Купили квиток за 200 фунтів, маємо 1,5 години на все про все, тому що сьогодні Рамадан і в 3-й вони зачиняються. І забрали у Володі його мікрофон, забрали ніж, який я брала, щоб чистити яблука, щоб нам їх віддали, то ми маємо в 2:30 бути у них там, все це забрати, і в нас зараз реально дуже мало часу, щоб все це подивитися. Але всюди стоять грати, всюди додаткові квитки треба купляти, як нам сказали. Подивимося, куди ми потрапимо. Ну, гештальт, що ми біля пірамід, ми закрили вже. О, хлопчик зразу в долярах продає. Що по чому? $1. О, вже $1. Ми не будемо купляти, шукран. Як не фауль, то $1. Ні, хлопчика, іди до інших, проси, ми не будемо. Сорі. Ось так не дуже приємно почалося наше знайомство з величним світом єгипетської історії. Можливо, це через цей випадок, але нам здається, що давня велич тут давно заснула непробудним сном. Натомість земна суєта, схоже, переживе навіть піраміди. What is inside? سفينكس بس يا عم هم كانوا من بدري بيعملوا فيديو مع بعض. Same ticket, you go inside the Khrama. This same 200 tickets?
We have this ticket. والله معايا وكانوا بيعملوا فيديو هنا. We have this video ticket. I trust you, Mary. This ticket, Yes. here is the entrance to go inside the Sphinx. To go be closer. After that, direct to the pyramids. Thank you. If you wanna go the big pyramid, you have to buy ticket. If you don't go the big one, just Where we can go with this ticket? come. السنة الجاية حاضر. І навіть від цього чоловіка, котрий був дуже обережним перед камерою і начебто старався для нас, ми все одно відчували звичне прагнення будь-що отримати бакшиш. This granite stone from Aswan. And the floor is a ground like original alabaster. Тож зрозуміло, що скоро у нас виникло бажання досліджувати все наодинці. Sorry, I'm tired. So sorry. Які писали у відгуках про це місце, що до вас будуть приставати всі і пропонувати вам різні послуги. Врешті ми включили програму «Відшивати всіх». Цей чоловік мені тільки що розказує, як може він мене класно з Сфінксом сфотографувати. І поцілунок, і обійми, і там чуть я не знаю що. І кажу, ні, ну дивіться, але в мене є ще інша опція, можна ще піти на піраміду, я вас сфоткаю. Коротше, це вже 4-й чи 5-й чувак за останні 15 хвилин, який до нас пристав. Я реально втомлена, і я йому сказала, відстань від мене, я не хочу спілкуватися з людьми. Все. Окей. От дуже правдиво хтось описав в відгуках в Google Maps, що як тільки ви в когось щось запитаєте чи почнете говорити за ціну, від вас вже не відстануть. Біжіть якнайшвидше. І це правда. $50 for two. No, 50 for two. 30. Give me 40, okay? 20 each. No problem. I want to walk, but he wants to try. That's it. Ми з Марком прокатаємося, Марко, на камері? You're welcome. 30, you say 30. Yes? Jump on one. Давай, Come on, boy. Come on, boy. Пішли до чоловіка, він тебе посадить. Сюди. Ну давай, я дай чоловіку руки, він ж тобі допоможе. Маючи обмежений час, ми вирішили зайти лише в піраміду Хефрена, другу за розміром в комплексі Гізи. Для цього потрібно сплатити додатково 100 фунтів з дорослого біля входу. Позаду мене тунель, і ми з Маркусиком заходимо в піраміду. Маркусику, давай проходь, бо я йду теж за тобою. Тут дуже вузько, дуже тісно, і ми так один за одним йдемо. Ми з Марком спускаємося в піраміду. Це коштує 100 фунтів з людини. Ну, трохи дорогувати нам, але Маркусь дуже-дуже сильно хотів всередину в піраміду. Тут у нас якийсь тунель. Зараз ми пройдемося туди.
Тут Маркусик піднімається ще сходинками. А потім куди? Просто йдемо прямо, подивимося, що там. Тут добряче тісно, правда? Чому? Спускаємось, хлопусику. А, ну тобі, звісно, це під твій зріст, а мені треба нахилятися. Мені ще майже і все. Дивись, у нас ще кілька сходинок, і ми вже дійшли донизу. Подивимося, що там внизу, що там в тих пірамідах. Ого. А, це і все? Тут зачинено, там ще якісь сходи вниз. А там вже вихід, напевно, нагору. Давай подивимось. Що там таке? Це якийсь поворот. Там можна, там є великий. Вау! Вау! Це ми всередині в піраміді. Все. Надпис тут якийсь на стіні. І там вдалині саркофаг. Це, Маркусь, саркофаг. Тут лежало тіло людини. Це саркофаг тут. Та не бійся, там вже нікого нема. Дивись, бачиш, який там саркофаг? Там нікого зараз немає. Зараз підемо назад, зараз підемо. Вертаємося вже назад. Тепер весь цей шлях, тунель, сходи, малесенький коридор і знову сходи вгору ми проробимо знову. Майже паломництво Що це таке? цими сходами. Важкий шлях. Важкий шлях, бо стеля прямо от над нами. Це десь метр, може, 20, метр 30 висоти цього тунельчика. Ну що, виходимо на волю? На світ Божий. Фу, супер.